Сьогодні день пам'яті гибелі наших ребят 25-ї воєнно-десантної бригади, які були спалені терористами у літаку. Тому ми сьогодні збиралися і на 95-му кварталі. Згадували, де постійно Майдан збирався. Потім ходою пройшли до стели, де всі фотографії наших хлопців, там ми помолилися, ми їх пом'янули. Потім частина поїхала в храм Святопокровський на молитву, інша частина поїхала на центральне кладбище. Ми також там помолилися за тих хлопців, які в братських могилах спочивають на центральному кладовищі. Потім ми всі разом з'їхалися сюди, на могилу, до Іллі Гайдука, який добровольцем пішов захищати хлопець, який пройшов Майдан, який не загинув там, віддав своє життя, захищаючи наш мир і спокій на сході України. Сьогодні дуже багато людей прийшло, які не байдужі, які думають за свою державу, за свій народ, які хочуть миру, але миру не в рабстві, які готові боротися, які по сьогоднішній день не заморились, допомагають і армії, допомагають і волонтерам, і самі волонтери. Тому тим хлопцям, які погинули в АТО, від імені Святішого Патріарха Київської всієї Русі України Філарета, предстоятеля Української Православної Церкви, я привіз нагороди. Медалі за жертовність і любов до України. Всім шести хлопцям посмертності медалі присвоєні. Також є у нас і сьомий з цієї бригади, який загинув трошки пізніше, але він також представлений до цієї медалі. Ну і деяким хлопцям, які погинули раніше, а це також десантник Караченцев, його медаль вручена батькові, і кому ми Щербину, ми вручили цю медаль його жінці. Так що коротенько, такі сьогоднішні події, день пам'яті. Бог наш! Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Спочилих праведників, душу невинно убієнного воїна Іллю спаси у покой, і прийми його до блаженного життя біля тебе, чоловіко любче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, у покой невинно убієнного побратима нашого, бо ти один єси чоловіко любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! Ти си Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу невинного убієнного воїна спаси у покой. І нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь.
єдиночиста і непорочна я діво, що Бога без імені породила, молися за спасіння душі Його. Помилуй нас, Боже, за великої милости Твоєї, молимось Тобі, і вислухай нас, і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння душі невинно убієнного воїна, героя України, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. О! Чую, браття, дзвони, дзвони. Ні, не дзвоня, душі крають. Бачиш, брате, нас хоронять, домовини забивають. Бачиш, брате, нас хоронять, домовини забивають. Виникача по Тесині, то невже про нас з тобою? Мамо, я ж вам без сина, а дружині вдовою. Мамо, я ж вам без сина, а дружині вдовою. Записалися до сотні, до небесної ми, брате, що від сьогодні нас не звуть тобою стати. Лиш печаль, що від сьогодні нас не звуть тобою стати. Пригадай, як літ багато накувала нам зозуля. Звідки ж пташці було знати, що вже нам відлеті кулі? Звідки ж пташці було знати, що вже нам відлеті кулі? Що приціл на Україну вже наведений катами, і від куль її своїми ми заступимо серцями, і від куль її своїми ми заступимо серцями. І тепер на барикаді, на небесній, ми незмінно, щоб ніхто, ніхто не зрадив, і ніколи Україну, щоб ніхто, ніхто не зрадив, і ніколи. Thank you.
чоловіку.